Розпочали відновлювати, а в результаті знесли. На місці, де більше півстоліття простояла арка, зараз будівельне сміття та немає жодного працівника. Роботи тут не ведуть із серпня. Рівняни не вірять, що їх відновлять до кінця року. Ні, напевно, ні. Працювали б люди, якби це було на якомусь важливому місці, да, в нашому управлінні, то, напевно, більше приділяли цьому уваги. А так, напевно, ні. Все робиться з запізненням, немає відповідальності, немає, нікому це не потрібно. Чого вірять? Давайте посмотрим. На встановлення арки та пандусу передбачили 408 тисяч гривень. Завершити ремонт мали ще до кінця серпня. Не змогли, бо нібито не врахували складність робіт. Чому реконструкція 2 місяці не проводиться, ми намагалися дізнатися в одного із відповідальних осіб. Згідно паспорту об'єкту, виконромом є Лишкевич Сергій Георгійович. Проте за вказаним номером навіть не йдуть телефонні гудки. Багаторічний заступник міського голови, а зараз директор об'єднання парків Олексій Хмелецький за весь день не знайшов часу, аби із нами поспілкуватися. На роботі пана Олексія ми теж не застали. А коли він був тут сьогодні? Був? Ну, о котрій годині десь? Хлопці, я вам обов'язана домовляти, куди наш керівник, скільки куди вийшов чи що. Чому призупинені роботи, коли їх мають відновити та чи не виросла вартість встановлення арки та пандусу? Із такими питаннями ми надіслали запит на публічну інформацію до Рівненської міської ради. Після відповіді цю тему продовжимо, адже згідно тендерної документації роботи мають завершити до кінця року. Вадим Мороз, Антон Пухов, телеканал ITV.